Перевезла власний бізнес до Тернополя харків'янка Наталія Михайлова. Жінка виготовляє вишитий український одяг. Наталія показує швейний цех. Це наше виробництво. Починається все з ідей комп'ютера, думок. І потім все реалізується за допомогою обладнання. Все починається з того, що треба зробити купон. Ми не вишиваємо на крої, ми робимо купон для того, щоб була ровна вишивка. Наталія обирає картридж із програмою, завантажує. І пуск. Зараз буде грохотіти. І ось таким чином починає вишиватися. Жінка стежить одразу за декількома машинками. Буде чоловіча сорочка, це буде стандартний фасон, буду відрізати його, щоб він пішов ось сюди. Бо можна, якщо поставити так, щоб зекономити тканину і все, то буде негарно. Покроєний виріб Наталія зшиває. Я це роблю дуже-дуже повільно, тому що останній раз я шила в 16-му році, але як на велосипеді, якщо навчився кататися, то... Не забудеш. За освітою вона менеджерка-економістка. Розповідає, свій бізнес із виготовлення вишиванок розпочала у 2014 році. Сама перша ідея – це була мого брата. Я вже зробила, прийшла, то він робив просто сорочки-вишиванки. Я вже, якщо видно, там ось костюми почала робити, на державні установи ми почали працювати. І я пішла, закінчила, отримала... курси моделювання. Вже тоді, розповідає, її з Тернополем пов'язували друзі та робота. Тут купували тканину, знайомі тернополяни, каже, допомогли переїхати з Харкова у перший день повномасштабної війни. Ми живемо на Салтівці, ми прокинулися зранку від вибухів. Чоловік мені спочатку сказав, йди в магазин, купуй на 2 тижні їжу з розрахунку, що не буде світла, тепла. Нічого. Ще друзі нам пишуть, тернополянів, їдьте до нас у Тернопіль. У Харкові у неї був свій швейний цех та 4 магазини, каже Наталія. Коли прилетіло в один з наших магазинів, на Барабашово у нас був, ми орендували там, там було дуже багато виробів, і нам телефонують і скажуть, що ваш магазин згорів. Згодом Наталія перевезла у Тернопіль швейне обладнання. Зараз сама за вишивальницю, закрійницю, швачку та менеджерку. Каже, допомагає брат, який займається продажем у магазині. Дуже важко, я розумію, що так не треба робити, але просто, я не зовсім розумію. Якщо брати зараз людей, то їм треба давати завантаження, щоб у них було багато роботи. Бо так, прийти пошити мені 10 сорочок, потім тиждень сидіти вдома, то можна. Тернопільський магазин не витягує таку завантаженість, на такий цех і на це все. Після війни жінка хоче повернутися до Харкова. Наразі планує розвивати свій бізнес у Тернополі. Ось тут в цеху, коли я приходжу, я відчуваю себе вдома. Тому я тут сижу до останнього і сама на сигналку ставлю, бо ось тут все нагадує мені, як моя робота. Я на роботі жила у Харкові, зараз живу на роботі ось тут. Крім сорочок, Наталія виготовляє також вишиті костюми, плахти, сукні, жилетки, шиє шаровари. Це наш оберіг, це наша, я не знаю, як ото хрестик люди носять. Ось це вишиванка, це, по-перше, це ще робота, якою ти живеш. То це не просто там відшив і забув, ти вкладаєш душу в цей чоловік. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Так, в дівочі платтячка.